Головними умовами, істотними умовами, якби, цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою, і в класі має бути декілька, якби, зон, в яких діти мають займатися.